Олег Немчінов, міністр Кабінету міністрів України, з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Олеже, вітаємо вас в прямому ефірі. Добрий ранок. Доброго ранку. Розуміємо всі абсолютно прекрасно, що цей жахливий терористичний акт, який здійснила Російська Федерація, підірвавши Каховську ГЕС, спричинив багато наслідків, і всі ці наслідки, їх, мабуть, важко зараз ще якимось чином оцінювати, калькулювати збитки, вирішувати по ходу соціальні питання, тому що тисячі зруйнованих будинків у людей. Кабінет міністрів цим займається. Але що зараз конкретно над чим найбільше ви працюєте? Куди більше уваги необхідно сьогодні? Ну, передусім, саме невідкладно, фактично, коли стало відомо про цей терористичний акт з боку російських окупаційних військ, невідкладно, як ви знаєте, президент провів засідання РНБО, а ми буквально там за дуже короткий час провели засідання Державної комісії ТЕП та ЕНС та позачергове засідання уряду. Це, я думаю, що було скомуніковано і відомо. А зараз основний напрямок роботи керівника з ліквідації робіт, їм призначений міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Він безпосередньо перебуває на території, де здійснюється підтоплення і ця екологічна катастрофа. Це координація обласних адміністрацій, які знаходяться в зоні підтоплення, і з центральними органами виконавчої влади. Велику допомогу надає Укрзалізниця в евакуацію, велика допомога відбувається з боку українських гуманітарних організацій. Тобто в основному це координаційні функції і безпосередня робота в населених пунктах. У мене нема свіжої інформації на сьогоднішній ранок ще, але станом на вчора ще 28 населених пунктів на правому березі Дніпра і як мінімум 17 населених пунктів на тимчасово окупованій території були підтоплені. І відповідно це дуже великий об'єм роботи. Ви абсолютно коректно сказали, що просто неможливо зараз осягнути всі збитки. У вас в телемарафоні та й загалом в соціальних мережах ми можемо побачити різноманітні наслідки, як екологічні, безпекові, культуральні, ну і загалом в першу чергу людські втрати і той довготривалий, напевно, наслідок, який буде цей безлюдський терористичний акт мати на долю України і всього північного Причорномор'я. Пане Олеже, от щойно перед вами спілкувалися ми з речником Національної гвардії України Русланом Мозичуком. Він каже, що в тому числі національні гвардійці допомагають на Херсонщині долати ці наслідки. І він цікаво от таке зауваження зробив, що в тих населених пунктах, де вода трохи відступила, люди намагаються повертатися до своїх оцих обійсть. Так? І тут важливо зрозуміти, вони повертаються куди? І яким чином там відбувається взаємодія з цими нашими українськими громадянами? Там... Максим, насправді тут питання передусім місцевої влади. Я думаю, що ви знаєте, що після деокупації території там новий голова обласної військової адміністрації, і вони безпосередньо на місці працюють з тими населеними пунктами, де можливо таке повернення, і де важливо відновити життєдіяльність. На жаль, є ті населені пункти, які зараз це ні з безпекової, ні з екологічної боку зробити неможливо. Тому в даному випадку нам з вами, з Києвом, дуже важко це відчувати. На місці є керівник робіт, є пан Ігор Клименко, є голова обласної військової адміністрації. Окрім загальнонаціонального штабу, який збирається регулярно, є місцевий, який просто працює 24/7. Тому важко говорити з Києва про те, в який населений пункт можна повертатися, в який ще ні. Пане Олеже, ми, до речі, ще знаємо про підтримку інших країн. Якщо коротко, з ким ми маємо підписані домовленості стосовно допомоги і ліквідації наслідків цієї катастрофи? Майже всі одразу відгукнулися з того, до чого був особисто причетний. Хочу подякувати Латвійській республіці. Вони невідкладно виділили 200 тисяч євро. Знаю, що є домовленість від уряду Швеції про виділення 150 міношукачів, тому що ні для кого не секрет, що територія лівого берега була настільки щільно замінована, що зараз Це от стає навіть при ліквідації наслідків цього терористичного акту дуже важливою подією. А загалом майже всі країни цивілізованого світу запропонували ту чи іншу допомогу. Пане Олеже, наступна тема, яку хотіли з вами обговорити, це, звісно, мала приватизація. Розуміємо, що економіка також має якимось чином підтримуватися, бюджет державний також має певні статті, за якими заплановане наповнення. Що у нас тут відбувається? Триває мала приватизація. Я не сумніваюся, що зараз важко говорити про те, що це є якоюсь перспективою, але насправді, чимось, неправильно сказав, що це якимось пріоритетом є, але це перманентний процес, який відновився з осені минулого року. І, звичайно, що є цікаві об'єкти. Традиційно Фонд державного майна проводить всі приватизаційні процеси на прозоро-продажу. В основному в травні цього року продавалися будівлі і підприємства. Зокрема, було продано Коростишівський спиртовий комбінат, приміщення одного з київських заводів та деяких просто окремо стоячих будівель в Києві. І загалом лише тільки 5 аукціонів не відбулося. Тобто там в 3 аукціонах не знайшлося бажаючих, а в 2 було скасовано його через інші обставини. Загалом Фонду державного майна попередньо вдалося залучити декілька десятків мільйонів гривень. З таких цікавих об'єктів, які завжди цікавлять журналістів, це, зокрема, комплекс будівель лісового господарства на Волині. Там стартова ціна була 5,8 мільйонів гривень, а продали її в 10 разів, навіть більше, ніж 10 разів дорожче, за 60 мільйонів гривень. Кількість учасників там була, здається, чи 10, чи 12, а загалом достатньо цікава була така боротьба за такі об'єкти. Тобто мала приватизація рухається, і слава Богу. Що там стосовно Координаційної ради з державного управління? Тому що була ця зустріч, ви повідомляли. Які маєте результати? Насправді важливе засідання. Ми достатньо довго не бачилися в очному режимі. Це великий представницький орган за участі народних депутатів, експертного середовища, представників багатьох взаємодіючих органів, наших міжнародних партнерів. Координаційна рада розглянула 2 важливих звіта щорічних, обидва, які мають відношення до євроінтеграції. Перше – це щодо виконання, власне, стратегії реформи державного управління, друге – щодо стратегії реформи публічних фінансів, обидва були затверджені. Але загалом це не був протокольний захід, тому що дійсно ми фактично не бачилися очно давно. І особливо період активної фази збройної агресії Російської Федерації, він дав дуже багато нових викликів, які ми зараз маємо активізувати. У нас зараз на порядку денному декілька важливих законопроєктів, які ще були внесені в кінці 2021 року щодо реформи Кабінету міністрів України, зокрема позбавлення його непритаманних повноважень, а також діяльності міністерств, центральних органів виконавчої влади. У нас попереду великий законопроєкт за номером 8222 про реформу оплати державних службовців. Це, напевно, один з найскладніших буде елементів складової реформи державного управління для того, щоб державні службовці мали прозору заробітну плату і не прив'язувалися до якихось ефемерних премій, які потім викликають запитання у суспільстві. А загалом, я думаю, що в короткий час буде наступне засідання, і ми вже будемо поетапно йти по наміченому плану. Дякуємо, пане Олеже. Бажаємо успіхів в цьому плані. Бажаємо гарного дня. Спасибі. Олег Немчінов був з нами на зв'язку.